Більшість сьогоднішніх українців Грузії – це нащадки евакуйованих у роки Другої світової та молодих спеціалістів часів повоєнної відбудови. Коли на початку 90-х утворилися незалежні держави Грузія та Україна, багато з них повернулись на етнічну батьківщину. Але чимало людей залишились. І поряд з економічними проблемами замислились над тим, як інтегрувати в загальне державне життя Грузії і одночасно зберегти свою етнічну самобутність та зв'язки з Україною. Влітку 1992 року вони створили Асоціацію українців-мешканців Грузії. Сьогодні це дієва культурно-освітня громадська організація, яка об'єднує 2,5 тисячі осіб. За даними перепису населення, в Грузії мешкає майже 7 тисяч українців. Активності українців Грузії можна лише позаздрити. Вони не лише співають українських пісень, вони створюють школи для вивчення української мови, видають україномовні газети, журнали, довідники та посібники. Друкують українських поетів грузинською, а грузинів – українською мовами. Традиційними літературними конкурсами читців вшановують Тараса Шевченка, бережуть пам'ять про перебування в Грузії Лесі Українки. Тут багато асоціацій, тут багато громад. Тут не є якоїсь одної громади, хоча, звичайно, Асоціація українців-громадян Грузії, яку очолює Михайло Борис, вона так якби найстаріша і найбільш. Але що позитивно, вони координують між собою діяльність. Задача – зберегти те, що досягнуто тут, зберегти цей українську Грузію, українські Тбілісі, українські Зугдіді, українські Кутаїсі, ту історію, яка є, зберегти в сьогоднішньому дні. Створивши багато організацій та товариств, для кожного знайшлась сфера діяльності. Про їх роботу написано чимало статей та наукових досліджень з цифрами, датами та аналізом. Але цифри цікавили нас не особливо. Ми спілкувались з цікавими та неординарними людьми. Слухали їх історії, обіцяли переказати в Україні їх просьби, побажання та пропозиції. Керівник будинку грузино-української преси та книги Валентина Марджанішвілі, яка вже 29 років мешкає у Грузії, з гордістю та хвилюванням розповідає про газету «Український вісник», що виходить з 2001 року. Цього року шукають гроші, аби видати хоча б один номер, присвячений встановленню дипломатичних стосунків між незалежними Україною та Грузією. Серед іншого показує журнали, які через брак грошей вже не видають, перший україно-грузинський розмовник та останнє видання до ювілею поета-діаспорянина Валерія Гричаненка. Великі сподівання покладають на відновлення в Україні програми підтримки закордонного українця. Наробок дуже багато, планів дуже багато. Це і альбом «Українська географія в Грузії». Ну, багато цікавих проєктів, які хотілося б здійснити, але вони дійсно вимагають певної підтримки з боку України, на яку ми будемо розраховувати. Бо надія вмирає останньою. Голова жіночої ради Грузії Ліна Куртанідзе згадує, як її шкільне листування з грузинським хлопцем переросло у міцний шлюб та 32 роки життя у Тбілісі. Спочатку було, звичайно, сумно. А я ніколи, я окремо від України ніколи не жила. Я кожного літа їздила із дітьми до своїх. Я весь час зв'язок маю, у мене всі там. А в Грузії у жінки життя, яке без української громади, було б нецікавим. Найбільша її гордість – конкурс декламаторів поезії Тараса Шевченка. За 7 років проведення – 175 учасників різного віку та національності. Сьогодні пані Ліна мріє, аби Україна допомогла переможцям конкурсу побувати на батьківщині Кобзаря. Щоб в Грузії не пропала пам'ять про нашого великого генія Шевченка, щоб оце українство, яке підняв на одну сходинку наш конкурс, щоб це українство теж не згасло. Я би дуже хотіла попросити, щоб із 175 дітей, які за 7 років приймали участь в цьому конкурсі, хоч 5 переможців, які всі роки приймали участь і перемагали, повести до Києва, повести на могилу Шевченка і показати їм, що то таке є Україна. Голова Асоціації українців-мешканців Грузії Михайло Борис особливо вболіває за можливість відновлення етнічного походження тих українців, яких в часи Радянського Союзу записали росіянами. У вирішенні цього питання без держави Україна не обійтись. Повинно бути якесь прийнято було б рішення, підписана угода між Грузією і Україною, це Міністерство юстиції, щоб знайти шлях, щоб відновити тому. Наприклад, прізвище Дорошенко. Ну як можна говорити? І вона танцює, співає тут, і баба, і дід, і всі тут.
Ну як це можна? Дерканас, наприклад, там. А є росіянки? Ну, написано русською, ну що, що зробити? Оце в нас так гостро стоїть питання. І я би хотів сказати, що десь треба це підняти питання, щоб уможливити, дати їм змогу, щоб він відчував себе не тільки українцем в душі, і що він знає українця, а ще це було зафіксовано в документах його, що дійсно він є представником українського народу. Голова Союзу українських педагогів Грузії Олена Куртанадзе входить у десятку кращих вчителів країни. Її особиста гордість – це українська школа у Тбілісі імені Михайла Грушевського. Сьогодні жінка тривожиться за долю школи. Кількома реченнями проблему не перекажеш, тому поговоримо про це в окремому сюжеті. Українську громаду в Грузії поважають. Підтвердженням цьому – зустрічі делегації Української Всесвітньої координаційної ради з представниками влади різних рівнів. Необхідність підтримки наших громадян розуміють і в українському посольстві. Допомагають направляти дітей на навчання в українські виші за державною програмою, сприяють у відкритті українських недільних шкіл, дбають про забезпечення літературою, задумали створити офіційний веб-сайт діаспори. Умови для цього Грузія створює, а от сприяння у вирішенні поставлених завдань чекають від самих українців. Ми можемо апелювати до грузинів. І іноді виходить так, що грузини нас підтримують більше, ніж наші співвітчизники, я маю на увазі і бізнесменів. Але тим не менш, наша справа – це наша справа. Грузини нам не допоможуть. Поки ми самі собі не допоможемо, поки ми, вибачте мене, руки в ноги і вперед, вовка ноги годують, ніхто нам не допоможе. Оце ми маємо розуміти. Тобто там, де ми можемо спільними зусиллями, там, де ми можемо, ну самі розумієте, кон'юнктура політична, яка б не була, я можу вас запевнити, україно-грузинські відносини між людьми, оце народна дипломатія, вона буде спрацьовувати і спрацьовує. Тобто політичний контекст, він не має значення і не буде мати значення, я в цьому переконана.